годиннику 8:30. Ви дивитесь новини. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. Усім доброго ранку. Давидковецька Хмельницька районна музична школа може стати Чорноострівською філією. Про це повідомив заступник голови Хмельницької районної ради Максим Ізбінський. За його словами, про закриття закладу мова не йде. Нагадаю, 29 жовтня батьки, учні та педагоги Хмельницької районної музичної школи вийшли до стін обласної ради з вимогою не ліквідувати школу. Фінансування до 1 січня поки що повністю передбачене. І районна рада звернулася вже до Чорноострівської музичної школи і до міської Хмельницької музичної школи, щоб вони на базі Давидковецької школи відкрили філію і навчання здійснювалося в повному обсязі і в такому режимі, як воно є на сьогодні. Тобто викладачі приїжджали до дітей в Давидківці і в школі проводили їм всі необхідні заняття. Мова про гуртки взагалі не йдеться. Ми хочемо, щоб діти навчалися в музичній школі і після закінчення навчання вони отримували документ, атестат, що вони навчалися в спеціалізованому навчальному закладі і отримали там базовий рівень знань. У Хмельницькому пройде 5-й ювілейний фестиваль хорової музики співочі асамблеї. Про це повідомив гість фестивалю, художній керівник камерного хору «Київ» Микола Гобдич. За його словами, до Хмельницького його запросили для постановки нової програми, яка репрезентує історію України. Триватиме фестиваль, каже Микола Гобдич, з 9 по 11 листопада. Мене попросила адміністрація муніципального Хмельницького хору поставити програму, яка могла би в якійсь мірі репрезентувати історію України. Ми пробуємо це зробити, якщо нам поможе Господь Бог, то 9 листопада на відкритті фестивалю ви це почуєте. Програма складається, образно кажучи, приблизно 6 або 7 століть. Вона починається із монодії приблизно 15 століття, хоча модально їй приписують значно більше років, тобто більше як пів тисячоліття. Пізніше через бароко одного із сильних синів наших, Пикалицького, класицизм, романтизм і найновіші партитури. Хмельницький братиме участь у національному конкурсі «Молодіжна столиця України». Про це нам повідомив голова правління громадської організації «Молодь за краще майбутнє» Владислав Грибунюк. За його словами, сьогодні о 16-й годині у малій залі Хмельницької міської ради засідатиме робоча група, яка сформує заявку для участі у конкурсі. Складатиметься вона із представників учнівського, студентського та місцевого самоврядування. Хмельницький участь у цьому конкурсі братиме вперше. Ми націлені на перемогу, адже місто Хмельницький – це молодіжне місто. Цього року в нас зареєстровано молодіжний парк, створено молодіжний центр. Ми будемо формувати робочу групу, яка буде працювати над цією заявкою. Адже до робочої групи увійдуть як представники учнівського, студентського самоврядування, управлінці з профільних управлінь. Ну, а також ми – молодіжний актив міста, свідомий, який буде якраз працювати спільно в такій колаборації для того, щоб підготувати дійсно спроможну та конкурентно спроможну грантову заявку. Переможець місто отримує почесний титул молодіжної столиці України і тим самим чином Міністерство молоді і спорту буде це місто лобіювати на різних міжнародних та всеукраїнських заходах, а також Міністерство за власний кошт проведе для молоді форум потужний. Наразі це всі новини на цю хвилину. Більше побачите у наступних інформаційних випусках вже о 13:30. Побачимось.